Цвітну капусту нарізаємо на маленькі частинки. У тарілку розбиваємо яйця, солимо, перчимо, додаємо спеції за смаком. Додаємо сметану, муку, крохмаль. Все ще раз добре перемішуємо і додаємо нашу подрібнену капусту. Форму для випічки змащуємо олією. Виливаємо суміш у форму і випікаємо 50 хвилин при 180 градусах. Коли запіканка буде готова, зверху посипаємо сиром і випікаємо ще 5 хвилин. Як сир розплавиться, наша страва готова. Смачного!